Вікторія, Олександра та Емілія. На Кіровоградщині народилася перша трійня в цьому році. У нас двоє близнят і тройняшка ми її називаємо. Це наша Вікторія. Ми часом путаємо, хто де з переїздом. Це Вікторія. Тут у нас Емілія. І там папа годує Олександру нашу. Про те, що буде трійня, Надія та Костянтин дізналися на першому ультразвуковому дослідженні. Така вагітність досить рідкісна. За останні 10 років на Кіровоградщині це 8-й випадок. До того ж, в родинах жодного з батьків багатоплідної вагітності не було. Хотіли або дівчинку, або хлопчика. А потім, як узнали, що буде трійня, хотіли і дівчинку, і хлопчика. Ну, вийшло і 3 дівчинки. Я безмежно радий. На свій трійню приймали в обласному перинатальному центрі. Дівчатка народилися передчасно на 28-му тижні. Їхня вага складала трохи більше 1 кілограма. Спочатку вони знаходилися в дитячій реанімації, тому що потребували там підтримки до обстеження, лікування. І 14 грудня вони вже були переведені до нас на відділення. Та за місяць малеча неабияк зміцніла. Дітки стабільні, їдять, ухажуються, все як положено. 26-річна мама також почувається добре, тож родина вже хоче додому. Але випишуть їх, як тільки вага кожної дівчинки сягне 2 кілограми. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.